Всім привіт! До кабачків по-корейськи закрутимо з вами сьогодні огірки по-корейськи. Рецепт доволі таки зручний, теж дуже простий. І що цікаво, що можна брати різний розмір і форму огірочків, тому що ми їх будемо різати. Отже, огірочки ріжемо, дивіться від ваших розмірів. Більші огірочки, наприклад, не на 4 ріжте, а на 6 або на 8 поздовжніх шматочків, а потім розрізайте поперек, тобто, щоб приблизно шматочки були десь такого розміру, як на відео. Тому ви можете брати перезрілих, кривеньких, якісь не дуже гарненькі, всі вони сюди підуть. Отже, 2 кг огірочків, до них невеличкими шматочками ріжемо 300 г цибулі. Знову ж таки, це за бажанням, мені більше подобається з цибулі, але можна консервувати без неї. Просто додати лише моркву і все. Я люблю з цибулі. Отже, нарізаємо невеличкими шматочками 300 г. У мене вийшло це десь приблизно 2 великі за розміром цибулинки. Нарізали цибульку і дійшла черга до моркви. Пів кілограма моркви натираємо на тертушку для корейської моркви. Штука доволі таки небезпечна, я умудрилася подерти трохи руки, тому будьте обережні. Краще це робити, мабуть, в перчатці, хай краще перчатка дереться. Далі потрібен велика головка чесничку. Чесник очищаємо і пропускаємо через прес. Тепер додаємо різні спеції. Отже, упаковку приправи до моркви по-корейськи додаємо. Вона якраз і дасть цей смак. Далі 2 столові ложки без гірки солі. Я робила з гіркою, тому 1,5 ложки, а так 2 столові ложки без гірки. 6 столових ложок з гіркою цукру. 6 столових ложок оцту. У мене 9%. Три столові ложки олії. Я не люблю жирні салати, тому я олії додаю, 4 столові ложки, вибачаюсь. Я додаю їх небагато олії. Можете збільшити. В оригінальному рецепті 100 мл. Жирнувати виходить. І пучок зелені. У мене свіжої зелені кропу немає, я люблю з огірками саме кріп, тому я додала сушений кріп. В принципі, всі підготовчі роботи на цьому закінчились. Наше завдання – перемішати наш салат і залишити його десь години на 2, можна на 3. Потім у півлітрові баночки набираємо наш салатик. Дивіться, там внизу салата буде сік, який пустили овочі, тому в баночку насипаєте як гущу, так і додаєте соку. Рідини не вистачить повністю заповнити баночку, але десь на пів баночки рідини буде достатньо. Нічого страшного, ще в процесі варки соку стане трошки більше і салат виходить доволі таки смачненький. Отже, набираємо баночки. Вихід з такої кількості продуктів у мене вийшло 6 півлітрових баночок. Якщо ви не будете вкидати цибулю, то у вас вийде 5 півлітрових баночок. Ставимо ці баночки у тару відповідної глибини. Бачите, я набираю банки не прям зовсім з горкою, а трішечки неповні, щоб було куди діватися соку, який виділиться, і ставимо стерилізуватись. Стерилізуємо півлітрові баночки десь 15 хвилин від моменту закипання. Після того, як баночки простерилізувалися, ми їх закручуємо. У мене ключ такий пружений, як би там не було, він такий консервує, тому, бачите, я спочатку кілька витків роблю в одному напрямку, потім розвертаю ключ і роблю ще декілька витків, так кращий результат. Отже, закручуємо. Ось тут я взяла в'язаний свій рушничок, побачив, що цей почав сильно промінатися. І саме процес – це консервація. Консервуємо. Ось в мене вже друга баночка пішла. Салатик виходить такий різкенький, добренький. Дуже добре, коли ви вже звичайні огірки законсервували,
закрутити ще декілька салатів. Чудово йде до різних гарнірів, для різноманітності. Знаєте, я розумію, що може бути в кожну пару-тройку рецептів, які є улюбленими, але через деякий час навіть самі смачніші улюблені рецепти приїдаються. Тому, коли відкриваєш там десь кладовку свою, то шукай щось таке, чого давненько не відкривали. Ось чому я роблю невеличкі за розміром порції. Тобто там 5 баночок, 6 баночок, 8 баночок. Ось подивіться, які виходять. Такими шматочками. Рідини там небагато, але добре виходить. Гарненький такий салатик. І того, ось в променях вечірнього сонця, ви бачите 6 баночок. Бачите, рідини небагато, але добре стоїть. Не переживайте, я тримаю в квартирі, все нормально. Ось. Смачного, приєднуйтесь.